9 січня стартувала реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Учасники пробного оцінювання мають можливість. Ознайомитися з процедурою та зразками тестів, виконати пробний тест і попрактикуватися в заповненні бланків відповідей, завчасно ознайомитися з організацією роботи пункту проведення зовнішнього незалежного оцінювання, навчитись ефективно розподіляти час на виконання тесту, отримати правильні відповіді та дізнатися результати тестування, а також оцінити власний ступінь готовності до проходження зовнішнього незалежного оцінювання. У день проведення пробного тестування кожен зареєстрований учасник може скласти тест з одного навчального предмету. 24 березня з української мови і літератури, а 31 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, англійської, іспанської, німецької та французької мов. Участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні є платною послугою. Вартість участі з одного предмета становить 132 гривні. Зареєструватися для участі в пробному зовнішньому незалежному. Алежному оцінюванні можна самостійно на сайті Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Реєстрація триватиме до 31 січня 2018 року.